Душа моя втомлена, і навіть той жаль, що почуваю, нагадує лише усміх застиглий на обличчі мерця. Я маю жаль до неба, бо хмари, що проходять по ньому, не лишають там жодного сліду. Воно знов стає ясним і блакитним. Жаль маю до землі, бо тіні, що вкривають її, пересунуться на інше місце, і де було тьмяно і сумно, знов ляже золото сонця. З жалем дивлюся на воду, мов дзеркало відбиває вона красу світу, і коли невдоволена навіть, ламле всі лінії фарби і творить своє. І маю жаль я до осінньої рослини. Кожна брунька ховає в собі надію життя і дасть нові пагони. Тоді як я, тоді як попіл надій моїх нерухомою хмарою завис наді мною, тоді як сонце щастя не зжене з душі тіней, як дзеркало душі моєї померкло, потьмарилось, не відбива нічого. Тоді як те, що облетіло і стало голим, не розів'ється знову. І чом не живу я, вища істота, як те мертве небо, як нежива земля, як вода, як рослина? Спитати не хочу, втомився.